Доброго вечора, ми з України. Ну что, друзі, вот и зима настала. Первый снег, первый лед. Едем на кордон. К прямому до самого кордону. Будем встановлювати державний прапор. Нехай росіяни бачать, що це земля наша, рідна. Це Україна. Слава Україні! Друзі, сьогодні 18.11.22 року. Ми з групою розвідників 249-го окремого батальйону 127-ї бригади територіальної оборони міста Героя Харкова прибули на самий державний кордон України і будемо зараз встановлювати флаг на кордоні з Російською Федерацією. Доброго вечора, ми з України.